6 вересня усі ми спостерігали, як на міських бігбордах та в інтернеті почала з'являтися, як гриби після дощу, політична реклама. А непряма агітація майоріла перед очами майже останні півроку. А давайте спитаємо у дніпрян, яка саме політична реклама на них вплинула найбільше, а яка найбільше дратувала? Чи бачили ви політичну рекламу перед виборами? Я взагалі нічого не бачив. Взагалі нічого? Та я не вникаю в ці подробності. Ні. Взагалі ні? Ні. Времени не було, на роботі було. А скажіть, можливо, якась найбільше запам'яталася вам? Краснов. А чим саме запам'яталася? Роздача денег на виборах. Запам'ятали «Слуга народу». Мені сподобався приїзд нашого мера до нашого двору. Агітація. Вони нічого не казали, дали газету «Демократичний альянс», як воно називається? Демар'янс. Я думаю, що воно таке? Ну, молоді хлопці, хороші, отакі з ними. Кажу, що це таке, бо не знаю такої партії. Та отож, треба голосувати за нас. Просто з ними розмовляли. Чесно, ви знаєте, я не звертаю увагу на вибори, тому що зараз, з нашим положенням все дуже обозлено і стараються, в середньому не смотреть, як мінімум. Вот це запам'яталося. Дніпро – наше майбутнє. Та ні, ані всі на один. Всі однакові? Так. А можливо, якась найбільше дратувала? Батьківщина часто була. Угу. Удар дуже часто. Та ну не знаю. Ані всі, якщо чесно, на нерви діють. Та я без поняття. Чесно, я як-то так прохожу мимо цього всього. Неінтересно зараз. Я на це не звертаю увагу, мені вже надоїло, все фігня. На агітацію політики витрачають колосальні кошти. Розміщення реклами на одному бігборді перед виборами коштувало 25 тисяч гривень, а також сотні тисяч гривень на просування агітації в інтернеті. Втім, дніпряни запевняють, що в них вже виробився імунітет на рекламу. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.